Херсонська регіональна організація політичної партії «Перемога Пальчевського» провела партійну конференцію, на якій висунула кандидата на посаду міського голови Херсона. Ним став голова Херсонського осередку партії «Перемога Пальчевського» Андрій Яценко. Ми протягом 2 років готові збудувати школу в Таврійському мікрорайоні і спортивну школу з басейном в Таврійському мікрорайоні. Ми готові збудувати дитячий садок і для того, про що я говорю, для цього кошти в міському бюджеті є. Ми вважаємо, що всі дитячі, спортивні, культурні, позашкільні заклади, діти повинні навчатися в цих позашкільних закладах за кошти місцевого бюджету, а не за батьківські кошти. Харчування в дитячих садочках також повинно бути з місцевого бюджету, а не за кошти батьків. І також це є така можливість в міському бюджеті. Також 2 набережні, одна в мікрорайоні Корабел і в Антонівці протягом 3 років. Це реально побудувати такі об'єкти в місті Херсоні. В кожному мікрорайоні повинно, щоб були скейт-парки, велодоріжки. Як розбудовувати будівельну галузь, як розбудовувати транспортну галузь, ми знаємо, у нас є відповідні фахівці. І в нас в планах, в нашій програмі є конкретні заходи для того, щоб місто Херсон стало зовсім іншим, не таким, як воно сьогодні знаходиться, а стало дійсно перлиною не тільки півдня України, а взагалі України і Європи. Конференція відбулася у Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. На неї з'їхались представники партії з Херсонської області. Під час заходу учасники висунули своїх кандидатів в депутати міських та обласних рад. Присутні на конференції члени партії «Перемога Пальчевського» визнали, що їх головне завдання, аби херсонці на майбутніх місцевих виборах отримали гідну та компетентну владу. Чому вважаю, що Андрій Анатолійович Яценко буде хорошим городським головой, мэром. Я его знаю много лет и вижу, как он работает на разных своих постах. Все это время я периодически с ним сотрудничала. Это очень энергичный и очень творческий человек. И он действительно хочет, чтобы город у нас был лучше. И везде, где бы он ни работал, он это делал. Вот. Мы с ним и грант писали, мы с ним и проекты какие-то реализовывали. Я ему доверяю. Ну, я ему просто доверяю. Я знаю, что у него нет дорогой машины, что у него нет особняка, что на всех своих постах, а он занимал достаточно высокие посты, он был замом губернатора, он был директором департамента, вот, ну, он ничего не нажил. Під час зустрічі було презентовано програму партії. За словами Ірини Брадовської, їй близькі ті цінності, які розглядає політична партія «Перемога Пальчевського». Тому без вагань вирішила балотуватися в депутати саме від цієї політичної сили. Саме партія Пальчевського, «Перемога Пальчевського», Андрія Пальчевського, вона створила для мене такі можливості, щоб ми справді зробили наше місто тим, яким ми бачили його багато років. Ми побачили, як воно розвалюється, коли люди не можуть працювати, які сьогодні, скажімо, на хвилі якихось змін залетіли до нашого міського управління, до нашого самоврядування. Ми хочемо все це змінити. У нас чудова програма дій, ми її вже створили, ми її доопрацьовуємо, ми її погодили в нашому колективі, і у нас достатньо нормальних, гарних членів нашої тут регіональної організації. Представники регіональної організації політичної партії «Перемога Пальчевського» вважають, що неодмінно треба розвивати на Херсонщині туристичний напрямок, а саме Генічеський район, який може стати курортом державного значення. От я слухаю програму і партії, і області нашої. Тобто всі мотиви і все, що було озвучено, це було дуже созвучно з тим, що думаю я, чого я хочу. І пора, мабуть, проблему, знаєте, я це називаю болезнь страусиная, она у нас сейчас полностью по всей стране. То есть проще голову в песок, отойти в сторону, чтобы кто-то что-то сделал. Никто ничего не сделает, пока мы сами не сделаем. Соответственно, решение было вступить в партию и уже дальше двигаться вперед. Перемога Пальчевського, тільки перемога.